Дніпропетровщину атакують отруйні павуки. Особливо вони активні у Кривому Розі. Їх місцеві знаходять у своїх оселях. Саки менше 1 сантиметра завдовжки, проте одні з найбільш небезпечних в Україні. Як вберегтись від непроханого гостя, розкажуть мої колеги. Цього павука я знайшла ночі на кухні. Він сидів на вікні. Маленького жовтого гостя у своїй квартирі Олександра знайшла тиждень тому. На ще одного випадково натрапив її 9-річний син. Він дивився мультики на кухні по ноутбуку і хотів підключити колонку, потянувся к шнуру, на якому сидів павук. Тобто він його спочатку не помітив, навіть дотронувся, він убіжав. Таким образом, ребенок испугался, позвал меня, я уже прибежала, заметила, что он необычного расцвета. Павука жінка спіймала та віднесла до фахівців. Ті встановили, це отруйний сак. Розміром він менше як сантиметр, та його укус спричиняє лихоманку і нудоту. Укус павука сак нагадує опік окропом. Шкіра набрякає та вкривається пухирцями. Місце укусу фахівці радять знезаразити, прийняти засіб від алергії та йти до лікаря. На Дніпропетровщині вперше цього павука виявили 5 років тому, розповідає зоолог Валерій Коцюруба. Живуть саки майже скрізь – у чагарниках, траві та камінні. В житло, в промислові майданчики, певні об'єкти, вони попадають частіше при внесенні людиною з природи. Тому, щоб вони не попадали в наші домівки, необхідно завжди оглядати наше туристичне снаряддя, оглянути наші рюкзаки, сумки, одяг, тому що випадково ми можемо з природи їх занести. Позбутися жовтого павука з квартири можна хіба що віником. Принаймні, так Олександрі порадили дезінсектори. На нього не діють ніякі ні дихлофоси, ні мілки, як від інших насікомих. Поискати його логово, поискати його кокон, убедитися, що нету каких-то яєць в квартирі. Тобто, желательно бути просто акуратніше. Зоологи ж заспокоюють. Смертельної загрози для людини саки не несуть. Та й період активності у них, як і в інших павуків, спаде вже цього місяця. Євген Коптєв, Всеволод Прокоф'єв, Олександр Бондаренко. Деталі.